Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Повномасштабне вторгнення Росії стало найбільшим викликом в історії української держави за останні 30 років. Тому сьогодні всі робочі завдання уряду та інших органів влади проходять в безпрецедентних умовах. Цієї весни нам все-таки вдалося успішно провести найскладнішу в історії держави посівну кампанію. Були повністю перебудовані логістичні маршрути країни. Тепер потрібно готуватись до найскладнішого в історії України опалювального сезону, який очікує нас цієї зими. Уряд сьогодні створює штаб, який буде в щоденному режимі займатися підготовкою до опалювального сезону. Очолить його міністр розвитку громад і територій Олексій Чернишов. Завдання чіткі – збалансувати систему, провести ремонти, оперативно вирішувати всі проблемні питання і всі проблеми, сформувати необхідний рівень комунікації між усіма задіяними рівнями. Залучаємо і представників місцевої влади, і теплопостачальників, і представників регулятора, і державний «Нафтогаз». Нашими спеціалістами вже зроблені перші розрахунки, аби зрозуміти, скільки нам потрібно газу та вугілля, а також які ремонтні роботи необхідно провести. Російські війська зруйнували більше ніж 200 котелень. І дуже сильно пошкодили Кременчуцьку, Чернігівську, Охтирську, Луганську, Сєвєродонецьку ТЕЦ. Пошкоджені сотні ліній електропередач та трансформаторних підстанцій. Збитки енергетичної інфраструктури та енергетиків уже сягнули десятки мільярдів гривень. В цих умовах уряд робить все, аби цієї зими всі українці були зі світлом і теплом. Ремонти і модернізація обладнання та мереж – це зараз ключове завдання, яке мають спільно зробити уряд, місцева влада та бізнес. Ремонтні роботи там, де це можливо, вже розпочалися. Міністерство розвитку громад відповідальне за реалізацію проєктів відбудови. Маємо запевнення, що по об'єктах теплопостачання в Чернігові, Кременчугу, Охтирці все буде зроблено вчасно і сотні тисяч наших громадян будуть з теплом взимку. Щодо ситуації з газом. Завершили опалювальний сезон ми з 9 мільярдами кубів у наших газосховищах. Одразу почали закачування блакитного палива і станом на 1 червня в наших підземних сховищах зберігається вже 10 мільярдів кубічних метрів газу. Це на 7,5% або на 700 мільйонів кубів більше, ніж, наприклад, середні показники 2014-2018 років. Уряд прораховує одразу декілька сценаріїв розвитку подій для максимальної готовності до зими. Видобуток газу цього року оцінюємо від 16 до 19 мільярдів кубів, споживання від 21 до 24. Відповідно, частину газу будемо імпортувати. Потужності для цього є, домовленості з нашими сусідами на Заході ми також маємо. Сьогодні даємо доручення НАК «Нафтогаз», щоб на початок опалювального сезону у наших газосховищах було щонайменше 19 мільярдів кубічних метрів блакитного палива. Стосовно вугілля та електроенергії. Зараз окуповано Запорізьку атомну електростанцію, Каховську гідроелектростанцію, 3 ТЕС та близько 40% всіх наших об'єктів відновлювальної енергетики. На частині наших станцій підвезення вугілля заблоковано через загрозу обстрілів, а також логістичні проблеми і руйнування. Видобуток вугілля на державних шахтах впав приблизно на третину через окупації частини об'єктів, але маємо альтернативні варіанти, і тому на початок опалювального сезону об'єму вугілля на складах розраховуємо довести до щонайменше 2 мільйонів тонн. Це дозволить забезпечити стабільність поставок і для населення, і для бізнесу. Максимальний показник, який ми маємо намір накопичити, близько 3 мільйонів тонн вугілля на початок опалювального сезону. Таке завдання, власне, поставлено перед Міністерством енергетики. Щодо електроенергії, споживання впало приблизно на 30%. Це дає можливість і забезпечити країну, і експортувати електроенергію до європейських країн, через що наші компанії отримують додаткові доходи та експортну виручку. Збільшення експортних можливостей електроенергії до країн ЄС – це один із ключових пріоритетів у сфері енергетики та нашої європейської інтеграції. Потенціал там – сотні мільйонів доларів прибутку щороку та зменшення залежності країн Європи від російського газу.
Озвучені ремонтні плани та накопичення ресурсів до опалювального сезону – це пріоритетні завдання для Міністерства енергетики та Міністерства розвитку громад. Міністри кожні два тижні мають звітувати щодо їх виконання. Українська енергетика має величезний потенціал для розвитку. Після нашої перемоги у війні цей сектор стане одним з драйверів відновлення та зростання нашої економіки. Приєднання України до європейської енергомережі відкриває можливості для трансформації нашої енергетичної інфраструктури, зеленого переходу, реалізації програм енергоефективності. Україна може стати одним із ключових елементів енергетичної безпеки Європейського Союзу. Наостанок я хочу подякувати нашим енергетикам, які роблять неймовірну роботу. У найтемніші часи ви даєте Україні світло і тепло. Це подвиг, який вартий великої пошани. Дякуємо вам за це. Продовжуємо працювати і з вірою в нашу перемогу рухаємося вперед.